Радіо МВ. доброго дня. Дякую всім, хто нас слухає. В студії Луна Довгань. Це програма на перспективу. Говоримо про події, речі людей, які створюють перспективу нашій країні. Кращу перспективу наближають нас до неї. Подекуди вже тут і зараз ця перспектива відбувається і закладається. Також піднімаємо теми, які допомагають змінювати суспільство і життя людей на краще. Дякую, що з нами. Радіо НВ. дізнайся нове. І сьогодні у нас на порядку денному ось що. сексистський скандал в раді. Наскільки український парламент клієнторієнтований і відкритий до працюючих мам з дітьми, наскільки він став проєвропейський, та які зараз законопроекти важливі розглядають в Верховній Раді? Про все це будемо говорити з народною депутаткою, членкиною комітету з питань економічної політики, конституційної комісії ради з питань судової реформи. У нас в гостях Вікторія Пташник. Доброго дня. Добрий день. Дякую, що прийшли. Насправді хотіла вас ще раніше покликати і поговорити саме про працюючих мам в парламенті. Як ви це поєднуєте? Ну, але на жаль, маємо почати з цього сексистського скандалу. На жаль, який стався в Верховній Раді. Це було під час засідання комітету Верховної ради з правоохоронної діяльності, тоді коли от народний депутат Володимир Мисик з відродження дозволив собі неетичні і дискримінаційні висловлювання. В принципі, про що вже. Говорила міжфракційне об'єднання рівні можливості, зробило заяву. Вже почали про це говорити і реагувати багато різних організацій, тому хотіли про це поговорити. Є відео в принципі щодо цієї дискусії, хто бажає, може його передивитися. Але якщо коротко про це говорити, що таке найбільш на вашу думку вразливе і те, що не мало прозвучати в законодавчому органі України, але сталося. А, ви знаєте, ну, по-перше, мені дуже неприємно, власне, що такий саме привід запрошення мене в студію, тому що я ніколи не думала, що в Верховній Раді, найвищому законодавчому органі народні депутати, коли не будуть мати аргументів у відповідь там, на кваліфіковану дискусію, вони будуть опускатися до такого рівня, як фактично зробив пан Мисик. А що є, я вважаю, неетичним, це однозначно, коли тобі у Відповідь на твою аргументацію, у відповідь на те, я прийшла захищати свої поправки там, до одного законопроекту, це окрема історія. Я думаю, що на це саме це. реакція потр... mm -hmm. була у пана Мисика. А коли замість цього, того, щоб почати зі своїх аргументів, чому він з цим не погоджується, він сказав про те, що тут чоловічий комітет, у нас тут, що він тут є відповідальним за те, щоб фемінізм не пройшов, і. Фактично таким чином вдався до того, щоб порівнювати і ділити людей у відповідності до статі, натякаючи на те, що якщо ти жінка, незважаючи там на те, що ти юрист, ти там займаєшся професійно цією діяльністю, ти відстоюєш якусь позицію, все це зразу от просто людина так нівелювала. І сказала, ну жінка, твоє місце фактично десь не тут, не в комітеті, а займайся чимось іншим. Я собі знаєте, уявляю, якби це сказали в Європі, десь от в європейському парламенті. що б це було, і який це камінь в город як би відреагували Тереза Мей, Ангела Меркель, Даля Грібі які теж є політиками, які багато роблять для своєї країни, і яким би це як сказали, фемінізм тут не пройде. До чого тут по перше, фемінізм? По друге, у нас чоловічий комітет. Вибачте, це лазня чи що чоловічий комітет? По-третє, як так можна себе поводити на комітеті? Таке враження, що ми не е, проєвропейська країна, що ми не йдемо в Євросоюз, називаємо себе Європою, кажемо, що ми хочемо ті самі європейські цінності, а наші законотворці так себе поводять, як в СРСР, вибачте, бо взагалі в минулому столітті. Я перепрошую за свою емоційну реакцію, але коли я це подивилася, я була здивована, що зараз, при всіх тих обставинах, які є в нашій країні після Революції Гідності, після того, як люди виходили, говорили про те, що ми хочемо. В Європу, і тут у нас чоловічий комітет? Ну, от Я бачила, ви знаєте, очі присутніх на комітеті представників громадськості, вони були дуже здивовані, вони якраз надали мені це відео, бо вони знімали. Вони абсолютно не зрозуміли фрази, ще була така фраза, що е, жінки, які, російською мовою е, ми говорив, жінки, які тут з'являються, вносять сум'ятницю. Ну, тобто, Женщина, які тут з'являється, вибачте, це народні депутати, такі, як і ви, обрані народом. Я думаю, ви знаєте, тут навіть не це народні депутати, чи це представники громадськості, чи це експерти. В будь-якому випадку ти маєш з повагою відноситися до будь-якої людини. Тому що вона приходить не просто так, і вона, якщо людина туди приходить, тим більше і народний депутат, то напевно у нього є якась своя думка, і ти зобов'язаний її вислухати. Тим більше я абсолютно в конкретно відведення строки, подала свої поправки, захищала їх. Мої поправки експертна спільнота підтримувала мої поправки підтримувала Асоціація юристів України, яка налічує більше ніж 4 тисячі юристів по всій Україні. Тобто, фактично, це я вважаю відповідь усій цій професійній спільноті. Просто так виявилося, що в моїй особі фактично професійна спільнота отримала таку відповідь. А щодо депутатів європейського парламенту, я знаю, що не, не зараз дуже поширена тема. Якраз не дискримінації за будь-якою ознакою, за ознакою статі, за ознакою там, статевої приналежності, за ознакою релігійних уподобань. Тобто, в Зараз в світі дуже захищають тих, кого дискримінують, і тому я думаю, що європейські депутати, коли про це дізнаються, вони стовідсотково про це дізнаються. Вони будуть дуже обурені, тому що Якого з одного рівня боку... ще досі взагалі який рівень українського парламенту завдяки ось таким людям, які про нього таке створюють враження. Це 100%. Мені надзвичайно прикро про це говорити, тому що мені б хотілося, щоб український парламент якраз виглядав би як проєвропейська структура, толерантна, яка етично себе буде поводити. Слава Богу, починає кількість цих бійок в парламенті зменшується. Да? Принаймні вони там останні були трошки вже часу забули ми про бійки. Ну, мені би хотілося, щоб парламент ставав етичнішим, хоча там у нас і історії кнопка. Давством також себе ну, не може на них спокійно спостерігати. Але коли, от фактично такі фрази ми чуємо в парламенті в найвищому законодавчому органі, ми розуміємо, що це насправді хамство, це відображення вибачте. наш того, що відбувається в Україні, тому що це людина, це народний обранець, представляє якусь Але напевну ж здається, громадськість. що Туди вибирають ну, освічених людей, принаймні 에, здається, так, але от. Такі речі, якщо вони відбуваються, то це говорить, що все ж таки ми жремо в такому своєрідному середньовіччі, тому що ви розумієте, це не конкретна реакція однієї особи, це фактична позиція комітету, адже комітет він толерує це, адже голова, наприклад, комітету Як голова відреагував Нагадаю, у нас в гостях народний депутат Вікторія Пташник, голова Андрій Кожем'якін голова Як... нічого не сказав. Більш того, інші народні депутати сміялися. Не те, щоб ви просто я вже не кажу про це про те, що тут там, неповага до жінки виявляється. А я вже просто кажу про неетичність поведінки, і напевно колеги по комітету мали б йому зробити зауваження про неетичну поведінку, яка неприпустима, яка суперечить закону про статус народного депутата, до речі, відповідно до якого народний депутат має етично себе поводитися, в тому числі на засіданнях офіційних комітетів. А, що пан Же Мякін мені просто коли Мисик почав мене перебувати, він порадив мені тембр зробити нижче, і тоді все буде в порядку. Я, ну, чесно кажучи, цього а зауваження можна показати, не зроб... як? Да, я, ну, я, я думаю, як я, ну, треба у нього запитати, що він мав на увазі, але коли потім мисик зауважив, що тут... можна на їхньому комітеті розмовляти. Після ну, е, того, як Мисик мені сказав, що тут чоловічий комітет, я зрозуміла, що... Порада зробити тембр нижче. Напевно, означала трошки до чоловічого голосу, там басом почати говорити. І тоді буде все спокійно, все в порядку. Ну їх дратує дуже жіночі голоси. А, ну, це насправді не смішно, тому що потім виступала представник громадськості, дуже поважна жінка, заслужений юрист України, голова Союзу експертів України. А, така жінка ну, авторитетна. В літах, авторитетна, так, поважна. А, і вона намагалася представити свою позицію якраз підтримати мої поправки. І на що тоді мисик викрикнув, що тіше, а то у мене тут уже від вас давління піднімається. Нікому іншому з виступаючих в комітеті він такого собі не дозволив. І е, громадськість фактично, Скажіть, вони ласка, також були от, свідками. Вони дуже обурилися цій ситуації. Нагадую, у нас в гостях народний депутат Вікторія Пташник. Е, після того як міжфракційне об'єднання рівні можливості зробило заяву. Я пам'ятаю, що жінки і чоловіки, в принципі, оскільки вони теж є в цьому об'єднанні, виходили на трибуну, робили цю заяву, вимагали вибачитися депутата Мисика. Що відбулося? Вибачився? 에, взагалі. Нічого ніякої реакції, це перше. А по-друге, я думаю, що доречно було би почути відповідні вибачення від його колег. Я маю на увазі членів відповідного комітету, які таку поведінку толерують. У мене така ситуація не вперше на цьому комітеті. Більш того, я знаю мої колеги, народні депутатки, також які приходили, деяких доводили там до сліз, от такою хамською поведінкою. Це хоча це саме проти. Це жено Напевно, це професійні юристи, і коли вони приходять на дискусію щодо внесення змін в кримінальний кодекс, напевно, вони займаються своєю роботою. Коли я над своїми поправками працюю таким, таким чином, що залучаю фахівців кримінального, кафедри кримінального права університету Шевченка, напевно, вони розбираються в цьому. Один раз я якраз одного з викладачів також запросила з кафедри університету університету Шевченка на цей комітет для того, щоб він пояснив народним депутатам просто суть і всю безглуздість тих речей, які вносять в кримінальний кодекс. Тому що фахівці з кримінального права кажуть, що ті речі, які постійно зараз вносяться в кримінальний кодекс, фактично його нивелюють. і потім не зрозуміло, як ці норми застосовувати на практиці. А це кримінальна відповідальність. Я вибачаюсь, за цим можуть стояти долі. Людей, які там можуть притягатися до покарання у вигляді позбавлення волі. І коли от викладач цей прийшов якраз за моїм запрошенням на цей комітет, він сказав, що такого хамської поведінки, такого відношення я ніколи не чув. І більше, будь ласка, не запрошуйте мене, тому що це просто зайве витрачання часу. Саме тому я думаю, що не став той час, коли потрібно піднімати це питання, потрібно. Оце толерування хамства і неетичної поведінки на комітеті з питань За правоохоронної діяльності. Так, це потрібно поставити на місце. Саме тому я вирішила подати скаргу на регламентний комітет для того, щоб якраз вони перевірили, чи етичними були заяви пана Мисика, і е, фактично зобов'язали його принести публічну обіцянку. А також я для себе вибачення. прийняла е, та, е, публічне вибачення і обіцянку, що він цього не буде робити. Добре, <свісно> і ми звернутися до європейських інституцій також, тому що я завершу. Тому що якщо ми в парламенті говоримо про рівність, якщо ми вводимо спеціальні квоти для жінок для того, щоб жінки приходили в парламент, наприклад, з одного боку, ми, начебто, показуємо таку красиву картинку того, що ми за поважаємо права жінок, а з іншого боку, те, що відбувається в комітетах, Кажу, це просто ну, середньовіччя. Ми говоримо про сексистський скандал, який, на жаль, стався на комітеті в Верховній Раді, а також про те, наскільки український парламент відкритий до працівників Цюючих мам з дітьми наскільки він став проєвропейським, ну як і зараз законопроекти важливі розглядають у Верховній Раді. Нагадаю, що в нас є відеотрансляція у Фейсбуці на сторінці РадіонВ. Можете залишати там ваші запитання наш швайбер, куди можете писати текстові повідомлення 067 670 20 57, а також телефон студії 044 237 03 53. Пані Вікторія, ми в попередній частині от говорили про те, що сталося на комітеті в Верховній Раді, де стався цей. Сексистський скандал, вже як про це розповідають, це сталося під час засідання комітету з правоохоронної діяльності, там де народний депутат з відродження Володимир Мисик, до речі, мажоритарник. Це інформація зараз для його виборців, хто його обирав для жінок, особливо А особливо для жінок, якщо він планує далі продовжувати свою політичну кар'єру, зробіть висновки. Ось, а що сталося? Ми вже поговорили, які там були вислови, чому так говорили, що відбувалося. в Принципі не зрозуміло чому, але про що йшла мова? Чому була така реакція? Я насправді думаю, що реакція була не випадкова, адже я почала деякі речі називати своїми. іменами. Зокрема, там відбувалося обговорення законопроекту щодо проведення судових експертиз в кримінальних справах. І напевно, якщо люди, ті, які нас слухають, колись стикалися з цим, знають, що не так давно Верховна Рада проголосувала і, на превеликий жаль, встановила монополію. Державних установ на проведення експертиз в кримінальних справах. Що це значить? Що приватні експерти, приватні експертні установи на сьогоднішній день не зможуть проводити відповідні експертизи. Фактично, монополію отримала одне державне підприємство, просто у якого найбільше, скажімо так, повноважень і функціональних можливостей проводити ці експертизи. Це так званий Київський інститут. Коротко його називають Кнісе. Він знаходиться у підвідомчості Міністерства юстиції, тобто Міністерство юстиції вирішує, якого очільника туди поставити, коли його звільнити, коли поставити нового і так далі. І так далі. І я саме про це сказала на комітеті і сказала, що монополію цю треба прибирати, і про це якраз були мої поправки. Адже така монополія вона нівелює принцип змагальності в кримінальному процесі. І це, якщо простою мовою пояснювати, означає означає, що якщо особа в кримінальному процесі захищається, вона, наприклад, є підсудним, то держава має гарантувати їй можливість звернутися до будь-яких засобів для того, щоб захиститися. Тобто саме підсудний має обирати, до якого експерта звертатися, якому вона експертові довіряє, і експертний цей висновок, який експерт надає, надавати судові вже для подальшої оцінки. Експерти всі не. Кримінальну відповідальність задачі своїх е, висновків, тобто це і так контролюється державою. Більш того, їх атестує Міністерство юстиції, тому говорити про якусь безконтрольність, якийсь хаос е, в експертному середовищі не варто. Але тепер у нас виходить так, що обвинувачення в кримінальному процесі представляє, звісно, держава. І з одного боку, а з іншого боку, ще й експертизу, де підсудний хоче захищатися, також буде проводити фактично держава в особі цієї державної установи, і таким чином принцип змагальності і оця можливість надавати всі докази, які можливі, вона абсолютно знівельована. Тому саме так важливо зараз було підтримати мої поправки, які, до речі, підтримувала і експертна експертна середовище. Я отримала лист з живими підписами більше ніж 80 експертів, які працюють. Які розуміються на цьому, союз експертів України, представники прийшли якраз висловитися на комітет. Свого часу Асоціація юристів України також говорила про те, що абсолютно згубні правки вносяться там в процесуальні кодекси окремими народними депутатами, де створюється ця штучна монополія в експертизі. І так робити не То, можна. Можливо, просто хотіли залишити цю монополію, тому така була реакція я на ваша. впевнена, на ваш виступ? Я впевнена, що народні депутати були зацікавлені в тому, що це залишити. Більш того, реакція, коли я сказала чітко, що є конкретна експертна установа, яка ще в підвідомчості Міністерства юстиції, то мене почали перебувати, адже, напевно, така інформація не мала лунати в комітеті, де проводиться трансляція, де є телеканали, які знімають і подають це все в ефір. Але я хочу сказати, що а, зараз ми от створюємо, створили антикорупційні органи, створюємо антикорупційний суд. І будь ласка, подивіться, що експертиза, яка проводиться в кримінальних справах, наприклад, матеріальна експертиза, яка встановлює, скільки було завдано збитків, адже від цього може залежати кваліфікація злочину. Це також це будуть робити експерти. А наразі ми маємо знов таки державну установу, яка підпорядковується Міністерству юстиції. Тому фактично такий контроль може призвести до того, що висновки будуть необ'єктивними, що якщо буде надаватися той висновок, наприклад, який не потрібен, то Міністерство юстиції зразу зможе просто поміняти керівника, поставити людину, яка дасть потрібний висновок. А ви розумієте, що незалежно від того, який буде чесний, незаангажований, незалежний антикорупційний суд, багато чого залежить від доказової бази. Якщо доказова база буде неналежною, то всі вироки, вони і всі справи вони будуть розбиватися в судах, і фактично, ти. Ті корупціонери, які б мали би бути притягнені до відповідальності, нарешті вони будуть отримувати виправдувальні вироки. На де нас гостях Вікторія Пташник, народний депутат. У нас є дзвінки слухачів. Доброго, Доброго дня. дня. Ви в ефірі назвіться. Хто ви звідки? Добрий день. Мене до пані депутатки будь є будь декілька ласка. запитань. Це Артем з Дніпра фінансування суспільного мовлення, яке було урізане і в цьому році і в наступному. І ще питання є таке. Доступ до суду, який Верховна Рада ускладнила громадянам здається, там вісім разів по, по ціні за е і останнє питання: пан Костинський, член нацради, хвалився, що поки що е спочатку він всупереч е рішенню суду, нацрада позбавила радіовісті ліцензії, а зараз е в суд знову всупереч рішення суду. А на мовлення від... відімкнули. Спасибо. Чому? ну за багато питань. Можливо, щось встигнемо спочатку про недофінансування суспільного мовлення. Це взагалі а... до всіх депутатів. Я думаю, питання. що це абсолютно да, це важливе питання, яке потрібно піднімати. Адже у нас якраз на суспільному мовленні ми робили таку ставку, якщо можна так говорити, особливо дуже було би добре, якщо б вона запрацювала саме до виборів. Адже ми розуміємо, що на жаль. Думка виборця переважно. Формується з того, що виборець бачить на телебаченні. Телевізійні канали найбільш популярні, вони належать різним олігархам, і виявляється так, що від того, чи ті чи інші народні депутати дотичні до конкретного олігарха, чи підтримують його рішення, залежить і можливість появи цього народного депутата в ефірі, можливість промоції своєї діяльності. А далі це як замкнене коло. Тому однозначно нам було ну, потрібно створювати. Це суспільне мовлення. Щодо недофінансування, я не можу тут сказати конкретно по цифрах, але це питання актуальне і ним Кабінет міністрів повинен займатися. Ми, зокрема, зараз бюджетний процес триває, і в рамках бюджетного процесу ми будемо піднімати ці питання. Я знаю, що окремо обговорюють про необхідність виділення додаткових коштів, але якими спрогнозувати, якими будуть результати цього бюджетного. Ро, це на жаль, я не можу, але я повністю погоджуюся, що це надзвичайна величезна проблема і важливе питання, і від нього фактично залежить. Чи з'являться у нас нарешті незалежна Верховна Рада, чи в чи більшість депутатів все-таки будуть проолігархічними в наступному скликані? Також нам на вайбер пишуть. От, наприклад, влад пише: тож виходить, що ми з сексистськими скандалами в світовому тренді, як в Штатах, Ну, вибачте, в штатах там трішки інша історія ця мається на увазі харасмент, тобто домагання на роботі, а в нас трішки інше, у нас якесь позаминуле століття, там, де на е, жіно е, на роботу жінок-політиків кажуть, що це фемінізм. От цікаво, що означає фемінізм, до чого тут фемінізм? І я собі уявляю, яка була б реакція в європейських парламентах на це. Значить, коли наші жінки відстоюють честь, гідність імідж України в Європі, це нормально, це не фемінізм. А тут, коли прийшла жінка-політик і е, говорить... юрист. Жінка-юрист Жінка приходить пояснити питання судової експертизи. Я вибачаю трішки інші тренди, no. так, це не те. І ось Петро нам пише на вайбер ввести квоту в Верховній Раді, чоловіки і жінки, 50 на 50. Ну, принципі, говорили про те, що не вистачає жінок так, для гендерного якогось балансу певного для в парламенті. І навпаки, казали, що треба залучати, аби жінки більше йшли, але як вони можуть іти. Політику працювати, коли до них таке ставлення е, хотіла з вами ще один момент поговорити. Важливий момент наскільки про раду і дітей, наскільки наш парламент проєвропейський, наскільки він, якщо можна так сказати, клієнт-орієнтований, відкритий до працюючих мам з дітьми френдлі, так от ви мама двох дітей, молодші 5 місяців. По перше, з якого часу ви вийшли на роботу? Мені трошки повезло, тому що у нас була перерва між нашими засіданнями літні канікули, так звані, але ну, тобто, ми ці півтора місяці могли з моєю донечкою разом провести. Лише півтора місяці. Ну, фактично півтора місяці, які парламентські канікули. Але вперше ми з'явилися в парламенті з нею разом, коли було голосування по законопроекту про антикорупційний. Суд. Тоді мені говорили, що може статися така ситуація, що не вистачатиме голосів, і кожен голос буде нового золота. І тоді їй ще не було місяця, і ми приїхали разом в парламент, тому що я не могла її ще залишити з кимось. Більш того, наші бабусі ще точно не хотіли лишатися з такою маленькою дитиною, бо ну, трошки боялися ще дуже замала. І ми приїхали разом, і в мене помічниця гуляла поруч з парламентом з дитячим візочком я пішла на засідання, і вона мені дзвонила і говорила, коли потрібно швидко бігти до дитини, коли вона прокинулася. І тоді разово мені. Але надали... бачите, не пішли в декретну відпустку. Ви продовжуєте далі поєднувати, працювати. Я просто наведу ще один приклад, тому що в Європі, в світі це поширено угу. в демократичному світі, до якого ми прагнемо, там, де не кажуть жінкам, що це чоловічий комітет. Так ось, наприклад, прем'єр-міністр Нової Зеландії, от нещодавно була історія у Взяла на засідання ООН, немовля, ну і таким чином увійшла в історію. Джасинда Ардерн війшла в історію як перша в світі жінка-лідер, яка відвідала засідання Генеральної асамблеї ООН разом зі своєю новонародженою дитиною. Вона досі продовжує годувати грудьми, тому мала взяти доньку з собою на шестиденну подорож. І от там під час одного телевізійного шоу її запитували, що важче управляти Новою Зеландією чи взяти доньку в 17 годинний переліт. Засміялася, сказала, що й те інше, і заздалегідь. Легь, попросила вибачення у тих пасажирів, які будуть з нею летіти назад. Але в принципі це не поодинокий випадок. В європейські парламенти приходять жінки з угу. дітьми. Так скажіть, наскільки наш парламент, якщо можна так сказати, Клієнто орієнтований, проєвропейський відкритий, чи є там, наприклад, приміщення, де погодувати дитину, чи є там пеленальні столики, наскільки там для візочків теж рада френдлі. Але на це питання відповідь буде після невеличкої перерви, після випуску новин. Нагадаю з гостях народний депутат Вікторія Пташник. Це програма на перспективу. В Студії працює Луна Довгань, Раді НВ. Дізнайся нове пані Вікторія. Ми в попередній частині з вами почали говорити про те, наскільки наш парламент що можна так сказати, клієнтоорієнтований, як це кажуть, в таких випадках відкритий френдлі до працюючих мам з дітьми? От вашій молодші доньці 5 місяців. Ми вже от дізналися, що ви вийшли на роботу, коли їй було півтора місяці. От постійно це поєднуєте. Я розповідала в попередній частині приклади про те, що прем'єр-міністр Нової Зеландії на засідання ООН взяла немовля. В принципі, в європейських парламентах це нормальна історія, дуже часто. От наскільки Наскільки у нас рада уже така проєвропейська, наскільки вона теж відкрита, є приміщення, є полинальні столики. Е, наскільки вам просто поєднувати? Ну ви знаєте, точно без допомоги домашніх, фактично з дитиною дуже важко працювати. Адже в парламенті я би не сказала, що він дуже відкритий зараз для таких малесеньких дітей, адже та кімната для. Дітей, яка була відкрита ще паном Гройсманом, ну вона. Не прилаштована точно для малесеньких це, це, це що дітей. дитячі кімната, чи що там відкрила так на в приміщенні в іншій будівлі, правда, не там, де проходять пленарні засідання. Відкрили дитячу кімнату декілька років тому а, і в її там презентували, але для маленьких дітей вона точно не пристосована. По-перше, ви задавали питання про те, а чи є місце, де можна погодувати дитину? Я вам скажу, що ця кімната вона повністю прозора, скляна, а, тобто ну, не. Дуже, чесно кажучи, приємно в такій ситуації годувати, коли постійно по коридорах Верховної Ради ходять люди. Я думаю, що це не дуже було доречно. А по-друге, для того, щоб до неї потрапити, потрібно. Подолати декілька таких етапів сходів, і якщо ти мама з візочком дитячим, то тобі потрібно качати біцепси для того, щоб носити цей візочок підняти. Немає так. пандусів? І уявляєте, раді. уявляєте собі, є пандус тільки на початок заход такий, але для того, щоб до ліфта дійти, оце проблема до речі, наших будинків. Також я знаю, що у багатьох що там є п'ять, умовно кажучи, п'ять-сім сх сходинок. Які потрібно долати без пандусів, і тільки мами розуміють, що таке 5-7 сходів, це не просто якийсь маленький проміжок, який дуже там можна взяти цей візочок і перенести, це надзвичайна катастрофа. І як ніколи я розумію людей з обмеженими можливостями, тому що місто катастрофічно не пристосовано для нормального їхнього життя. Адже от зараз з візочком ми їздимо і ми розуміємо. Що просто ну дуже дуже важко. Наприклад, той самий Фунікулер, ви знаєте, що а, туди не може потрапити людина, яка а, знаходиться в інвалідній колясці. На превеликий жаль. Їй просто там немає пандусу, там не можна проїхати, тобто вона не може користуватися такими звичайними послугами. А полинальні От. столики є А полинальні столики, також я принаймні не бачила, тому я. Слухайте вже в кожному супермаркеті, на кожній заправці, вже в кожному. Багато поважають... де... Чим особе багато, себе приміщенні. Є полинальні столики, багато де, але в Верховній Раді, принаймні, я їх не бачила. Я думаю, що потрібно якраз робити парламент більш такий орієнтований для мам з дітьми, адже це не якась забаганка. Це абсолютно нормально, коли мама вирішує, що вона хоче паралельно працювати, що вона може собі це дозволити. Що так вона буде займатися таким своєрідним сумісництвом. Адже я професію мам називаю також роботою. І для цього мають бути умови, Мови для того, щоб жінка не думала там і не витрачала такий цінний час на те, щоб шукати, куди покласти дитину, як і де її переодягнути, де її погодувати, щоб це все було пристосовано на сьогоднішній день. Наш парламент не такий ще проєвропейський, як нам би хотілося. Починаючи з поведінки депутатів, закінчуючи фактично такими місцями для того, щоб кожна жінка з дитиною могла себе відчути комфорт. От. Але я думаю, що поступово ми будемо змінюватися, ми будемо піднімати ці питання. Я планую піднімати, зокрема, і від МФО рівні можливості, також для того, щоб парламент ставав більш проєвропейським. Адже це фактично, якщо в найвищому законодавчому органі не буде такої підтримки жінки, зокрема з маленькою дитиною. Мені здається, так само це ж буде продукуватися на все суспільство, на всі інші Про які європейські Цінності ми йдемо в Європу. Можна туди говорити? Так, у нас є запитання від слухачів. Доброго дня. Ви в ефірі. Хто ви звідки? Алло. доброго, доброго. дня. Ви в ефірі назвіться? Доброго дня, це Віталій Смільника. Слухаємо. О, і, от маю запитання: чи не здається, що так як вона попередньо сказала, у в нас в суспільстві в законодавстві також доволі низький рівень інклюзивності? Що, наприклад, дійсно людей з інвалідністю? Люди там з особливими потребами не мають доступу до багатьох благ, і це не лише стосується людей з інвалідністю, а взагалі більшість людей. І в нас законодавство орієнтовано на витягування з людей. Тобто, якщо ви не будете виконувати мовну квоту, то тоді ми вас закриємо. Якщо ви не будете того забезпечувати, то ви теж щось втратите. Питання Тому, давайте, пане Віталію переходимо. Питання в тому, що чи не варто змінити законодавство в бік більшої інклюзії, залучення і сприяння е, от, людям і бізнесам, і е, більшому більшій прозорості, тому що е... почули зрозуміло. Пасибі, прошу. Я стовідково підтримую ідею будь-яких змін, які направлені на те, щоб держава, якщо ми там стосується мова, йде про бізнес, мова стосується бізнесу, щоб держава менше втручалася якомога в бізнес, для того, щоб норми були диспозитивні, законодавчі, вони були ліберальні, для того, щоб, наприклад, якщо мова йде про приватний бізнес, щоб кожен в своєму приватному бізнесі вирішував, який порядок. Призначення директора, який порядок призначення обрання там, наглядової ради, який порядок внутрішніх розв'язання відносин, і щоб не держава диктувала це у вигляді законів, а держава надавала лише таку рамкову модель, від якої знов таки бізнес міг би відновитися, якщо він вважає, що краще там він обере іншу модель. Для цього, зокрема, я вносила законопроект, який став законом про корпоративні договори, надавши цю можливість бізнесу. Знесу, слава Богу, що він нарешті був підписаний президентом. Там у нас була ціла тривала історія. Дев'ять місяців президент підписував прийняти в парламенті закон. Але ми цього домоглися, і нарешті цей законопроект став законом. Що стосується такої інклюзивності, я вважаю, що саме залучення абсолютно погоджуюся з нашим слухачем щодо того, що залучення в, в тому числі в парламент, залучення в. В урядові структури людей, які безпосередньо опікуються тією чи іншою сферою, воно може надати позитивні результати. Адже тільки жінка, наприклад, може пояснити, що потрібно ввести, які потрібні додаткові норми гарантії ввести від держави для того, щоб вона могла поєднувати, наприклад, роботу із декретною відпусткою і доглядом за маленькою дитиною. Тільки особисто особа з обмеженими можливостями може відкрити очі і показати іншим, що не, не таке у нас налаштоване навіть столиця місто Київ для людей з обмеженими можливостями, і показати те, що інші люди просто ну вони не помічають в силу того, що вони не стикалися, слава богу, таких проблем як стикаються люди з обмеженими можливостями. У Нас є ще запитання. Давайте візьмемо. Доброго, Доброго дня, дня ви в ефірі. Хто ви звідки? Доброго дня.

Кворума і так далі ні, кворум ну, вистачало. Прийшла Вікторія на цей е, комітет для того, щоб запропонувати правки в цей е, законопроект. Його казі спалтери гадаспотремісячминкам приглашали. На сесію, якого-то какого Ні, Потім, мене, не на... запр... Це, не, мене не запрошували на сесію. Це я вважаю, що обов'язок будь-якого народного депутата в пленарних засіданнях брати участь. Я дізнавалася, що коли попереднє обговорення було законопроекту про антикорупційний суд, то окремі народні депутати намагалися його блокувати різними шляхами. І приблизно спілкуючись зі своїми колегами, я розуміла, що може статися така ситуація, що просто в Верховній Раді не вистачить голосів. Це в цьому ваше запитання, пане Олександре? Ні, Не, цьому. Тільки я только пані Пташник, вот, і ще то, що она объяснила, еще больше мою поддержку вызывает. Хочу сказать следующее. Вот неправильно, что есть квоты для женщин. Вот то, что должны быть условия для кормящих, для любых женщин, для для, этих самых для инвалидов и так далее, должны быть условия. Но квоты не должны быть. Дякую. Спасибі, ну от і такі є думки. Окей, okay, спасибі, маємо вже завершувати. У нас буквально залишається пару хвилин. Ще хотіла вас запитати, ви переймалися, ми багато про це говорили раніше про децентралізацію. Uh -huh. От на сьогоднішній момент, на вашу думку, наскільки це відбулося, наскільки рухається в правильному напрямку, можете назвати якісь позитивні досвіди і дати поради громадам, от реально, що вони можуть змінити на місцях? По-перше, я хочу сказати. Що цю реформу 100% можна назвати однією з найуспішніших реформ. Вона не завершилася, вона ще триває. Але чому найуспішніше? Тому що вже було створено. Я от зараз статистику шукаю. Вже створюються об'єднані територіальні громади. Ті, які були створені, пройшли успішно процес створення, обрали своїх представників місцеві вибори, де пройшли. Там збільшилися 100% місцеві бюджети. Почали ми передали повністю, зробили провели фінансову децентралізацію і крім повноважень. Передали на місця фінанси, і тепер об'єднані територіальні громади де безпосередньо в їхні бюджети отримують надходження від податку з доходів фізичних осіб, від акцизного податку, з плати за землю. І от, якщо, наприклад, порівнювати просто а, надходження власних доходів, які, ну тобто, вони вже не залежні від державного бюджету, надходження з 2017-го, надходження 18-го року, то. А, власні надходження вже збільшилися тільки між цими двома роками на 165%. Там було 7 мільярдів гривень, стало 12 мільярдів так, статистика, гривень. статистика конкретні цифри статистика... говорить про те, що Показує, що це позитивно однозначно, що більше фінансів вони отримують на місця. і може розпоряджатися. Звісно, більш того, в 2018 році, у 39 разів, порівняно з 2014 роком, коли ще реформа не розпочалася, зросла державна підтримка місцевого і регіонального розвитку, розбудови інфраструктури територіальних громад. Тобто, всі ці проекти по облаштуванню доріг, по освітленню територій, де там в селах і селах, Селищах ніколи не було освітлення взагалі, де змінюються вікна в дитячих садочках, школах і так далі. Нарешті вони аби стартували було бажання. Звісно, але це бажання якраз тут є можливість, бо люди у нас, українці, досить активні. І коли створюються об'єднані територіальні громади, практика показує, що вони створюються якраз за рахунок того, що активні громадяни про свою таку активну позицію показують. Вони балотуються на вибори, вони Далі йдуть. Вони контролюють ці кошти і вони показують, куди їх потрібно вкладати для того, щоб їхній конкретний регіон ставав більш успішним. І дуже багато в інтернеті є таких роликів, де місцеві просто мешканці знімають і показують, що отут у нас з'явилася дорога, тут у нас з'явилося освітлення, тут ми побудували водогін. А за рахунок тих коштів і тих повноважень, які вони отримали. Тому я дуже вірю в цю реформу. Я думаю, що вона буде найоднією з найуспішніших. Ми вам дуже дякуємо, що ви займаєте таку Активну позицію, не дивлячись дякую на те, що вам. у вас маленька донечка, ви могли могли б принципі піти би просто в декретну відпустку, але тим не менш, не дивлячись на всі ці нюанси, з якими вам доводиться стикатися, все одно це продовжуєте робити. Дуже дякую. Дякую вам. І я думаю, що сьогодні на сьогоднішньому ефірі ми встигли б говорити дуже багато важливих корисних речей. Спасибі всім, хто нас слухав, це була програма на перспективу, в якій ми піднімаємо теми, які допомагають змінювати суспільство і життя наших людей на краще. В студії працювала на довгань радіо. НВ дізнайся нове радіо. -НВ.